Цьогоріч на оновлення дорожнього покриття із бюджету міста виділили 300 мільйонів гривень. Із них близько 50 – на внутрішньоквартальні. Станом на 20 червня поточні ремонти розпочаті на проспекті Героїв, вулицях Гідропаркові, Мукаша Селакунова, Кожем'яки, Караваєва та Діамантні. На останніх роботи розпочалися тиждень тому. Міський голова 20 червня проінспектував якість робіт. Вулиці Караваєва та Діамантна, каже, важливі для міста. Та й ремонту дорожнє покриття тут, згідно із документацією, не бачило із минулого століття. Діамантове – це тому, що дорога, по которой ходят маршрутные такси, они не хотят ездить по ней. Плюс это дорога, которая идет на 9-й хлебзавод, и мы должны обеспечить нормальный подвоз и вывоз хлеба. А Караваева улица запущенная, и решение было принято мной после того, как ко мне пришли граждане на личный прием и убедили в необходимости целесообразности. 25 лет точно сюда никто не заходил, и на Диамантовой тоже, по-моему, с 93-го года ничего не делали. Может быть, какие-то мелкие ямочный ремонт, как бы, и делать все так, как положено, этого не делалось никогда. Тут хлебзавод, там раньше и садик был, сейчас то его немає. І там три багатоквартирних будинки. От. Звичайно, що дуже потрібно. Тут отак, яма на ямі була. А представте, 156-та ходить туди до хлібзавода. Та й хліб возять, воно ж розбите все було. А зараз, звісно, красиво буде.